Ініціатива ісходила виключно від хлопців-атовців. Вони ініціативу свою проявили, прийшли до всіх, до влади і сказали, що будь ласка, ми хочемо, щоб такий пам'ятник в нас на території Новобузької міської ради, на території нашого міста він стояв. Представники міської ради самостійно обрали місце для встановлення пам'ятника біля приватних будинків. Вже залили фундамент. Їх пропозиція – поставити пам'ятник саме тут. Тут, видно, залили фундамент. Залили, реально просто в землю зараз пішло 15 тисяч гривень. Тобто від ветеранів АТО не було отримано згоди, що ми хочемо саме тут. Тут фон такий, бачите, мені, чесно кажучи, не хотілося б, аби сюди я приходив і вшановував побратимів, які загинули. Ми готові навіть будь-яке місце визначити. Ну, єдине, що не робити місто цвинтарем. Щоб це не було в центральній частині міста. У нас був один пам'ятник Леніну, ми його демонтували. Сьогодні поставити інший пам'ятник, той само, це не вихід з положення. У 2016 році керівники міської ради та райдержадміністрації запропонували волонтерам та учасникам бойових дій зібрати 18 тисяч гривень, а ще по 50 тисяч виділять з бюджету міста та району. Кошти на той період ми планували за співфінансування з районного і міського бюджетів, але головну тематику ми ставили на збір небайдужих. Дуже багато звернулися і зібрали вже коштів, які сьогодні є на рахунку громадської організації, і вони, я думаю, дадуть можливість розпочати роботи по облаштуванню пам'ятника. Благодійний кошти громадян у нас 28 тисяч, у нас повністю, ну, є, у Тетяни Григорівни є всі бумаги, чому? Тому що вона... Благодійні гроші громадян у нас 28 тисяч є у Тетяни Григорівни. Всі папери, тому що вона контролює це, у неї відкритий рахунок у банку, але міська влада, яка нам обіцяла, так гроші не дала. Так само і райдержадміністрація грошей не дала. Зараз ходимо, квіти приносимо і вшановуємо пам'ять наших побратимів, які загинули, де доведеться. У понеділок, 22 квітня, робоча група у міськраді, до складу якої увійдуть представники громадських організацій, волонтерів та учасників антитерористичної операції, визначатимуть, де стоятиме пам'ятник Героям Небесної Сотні та загиблим військовослужбовцям. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.